На подвір'ї Великоходачківського ліцею відкривають меморіальну дошку загиблим у російсько-українській війні захисникам Анатолію Карпу та Сергію Новаку. Бійці навчалися у цьому закладі. Сергія Новака призвали на службу у травні 2022 року. У липні 2023-го отримав важкі поранення під Куп'янськом. Лікувався у Харківському, а потім Київському госпіталях. Лікарі не змогли врятувати йому життя, розповіла сестра Сергія Тетяна Брегин. Там були дуже гарячі бої. Звісно, коли він заступав на нульові позиції, зв'язку не було, це було дуже тривожно. Це було страшно, коли дзвонив незнайомий номер завжди до мене, у мене завжди був стан наляканий. І особливо, коли питали, ви сестра Сергія Новака, я думала, що це вже якась звістка така, що буде жахливою. Але побратими на зміну просто повертались з позиції, і він переказував: «Перекажіть сестрі, що все добре, я живий, здоровий, просто я там буду через 2 дні чи як». Але згодом таки прийшла ця звістка, що він важко був поранений, і це були поранення несумісні з життям. 22-річний Анатолій Карп добровільно пішов до війська навесні 2022 року, розповіла директорка Великоходачківського ліцею Ольга Гавришко. За її словами, Анатолій загинув у червні того ж року. Поховали бійця у листопаді 2023-го. Більше року бійця вважали безвісти зниклим. Дуже Анатолія вразив оцей момент, ті звірства, які чинили у Бучі, в Ірпіні, і він йому не міг пережити той момент, як можна знущатися над жінками чи над маленькими дітьми. І він сам добровільно, навіть не знаючи батьків, навіть не повідомляючи батьків, своїм другом, своїм студентським другом, пішли добровільно за повістками у військкомат. Адже по роках, він ще ж не підлягав призову. Ініціював встановлення меморіальної плити на фасаді навчального закладу голова Підгороднянської громади Сергій Чапрак. Яка вартість таких плит, чоловік не каже. Завісити все меморіальними досками не хотілося, тому треба було щось придумати таке компактне. І, як не дай Бог, ще би хтось в нас відійшов, то ми маємо можливість там її довішати. То ідея, в принципі, була моя. Я поділився з колегами, вони це підтримали, і таким чином ми задовільнили бажання батьків. Ну і, напевно, по великому рахунку нам так мало бути. Це не є така велика вартість, десь би ми мали про якісь гроші говорити, якщо ми хочемо увіковічнити пам'ять людей тих, які віддали своє життя за нас вам. Також такі плити встановлять на фасадах навчальних закладів сіл Довжанка і Почапинці, каже Сергій Чапрак. За його словами, це роблять до Дня героїв, який відзначають 23 травня. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.